Ілля Забарний лідирує в потужному рейтингу серед європейських гравців не старше 21 року. Цифри, які говорять самі за себе. Українець випередив навіть Джуда Белінгема. Ви підписуйтесь, а ми розповідаємо. Захисник збірної України Ілля Забарний провів за національну команду вже 28 матчів. Це найкращий показник серед європейських футболістів, яким зараз немає 21 року. Друге місце займає Джуд Белінгем – 25 матчів. На третьому місці чех Адам Бложик – 24 гри. Повний рейтинг виглядає наступним чином.